Дощі не припиняються. Де найбільшої шкоди наробила негода? Павуки тарантули заполонили городи. Та по чим правили за полуницю на ярмарку? Як завжди, про цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Затоплені подвір'я та повалені дерева – такі наслідки зливи і буревію за минулу добу на Кіровоградщині. Через сильні дощі постраждало 6 населених пунктів області. Серед них – Кропивницький, Благовіщенське, Олександрівка, Компаніївка, Добровеличківка та Тирлова Балка. Наслідки допомагали долати рятувальники Кіровоградщини. Минулої доби бійці ДСНС Кіровоградщини тричі надавали допомогу по усуненню перешкод, що створювали для людей та транспорту аварійні дерева. Крім того, рятувальники надали допомогу населенню і по відкачці дощових вод з подвір'їв приватних домоволодінь. Павуків-тарантулів знайшла у своєму дворі кропивничанка Юлія Королевська. Найчастіше такі павуки проживають в степовій зоні. Їх розміри варіюються від 2,5 до 10 сантиметрів. Чи небезпечні вони для людей? Ірина Вернигура з'ясовувала. Першого павука Юлія Королевська побачила у себе на подвір'ї 2 роки тому. Втім, з часом почали з'являтися ще нори на городі. Весною сиділи тут, відпочивали. Дивлюсь, щось рухається. Подумали, жук якийсь. Придивилися ближче, а то якийсь здоровенний павук. Думали, в когось втік з хати, такий колекційний. Потім почали сфотографували його, почали питати в знайомих, що то за тварина така. Вони посміялися тільки з нас, сказали, та ми таких ловили в дитинстві на пластилін. Хоча Юлія і боїться павуків, але знищувати їх не збирається. Нехай собі, в принципі, живуть, вони. Ні ми їм не заважаємо, ні вони нам не заважають, а потім буде видно. 2 тижні тому вони тут з яйцями сиділи в нас з павучатами маленькими, вже теж на сонечку грілися, вилазили з нірки своєї, грілися на сонечку, а так, коли близько підходиш до них, вони відчувають рух і швидко ховаються. Так що дуже далеко вони не виходили з нірки. Одного з павуків наша знімальна група перевірила в обласному лабораторному центрі. Там повідомили, такі тарантули смертельної загрози для людей не несуть. У нього 8 глаз, 4 отак в ряд і 4 трапеції. І він на 360 градусів бачить все. Якщо у вас на участку, пусть то в частному домі, на дачі, де-то ви бачите такі норочки, знаєте, що може бути близько цей павучок. І осторожно, значить, щоб на нього, к нему не дотронутися, не наступити. Вони, в общем-то, не приносять великого вреда ні чоловіку в господарській діяльності, ні животним, ні нікому вони особого вреда не приносять. Втім, при укусі людям, які схильні до алергії, краще звернутися до лікаря. У чоловіка може визвати реакцію, тому що все-таки укус більш-менш ядовитий. Яд у нього содержиться для того, щоб насекомих, так сказати, умертвлять і розтворять. Якщо у чоловіка алергія, то, звісно, отеки сильні можуть бути, може навіть до квінки, але рідко. В основному це покраснення вокруг укусу. Фахівці кажуть, що саме тривалі дощі сприяли масовому розповсюдженню цих павуків. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. На фасаді Олександрійської центральної міської лікарні відкрили меморіальну дошку лікарю Олександру Водолазькіну. А у Палаці культури Олександрійський театр грамотами, подяками та іншими відзнаками нагородили медичних працівників. Як проходили заходи до Дня медика в Олександрії, бачила наша знімальна група. У дворі центральної міської лікарні зібралися працівники закладу в очікуванні гостей і визначної події. Сьогодні вшановують пам'ять відомого колеги, талановитого лікаря і керівника Олександра Водолазькіна. На його честь на одному з корпусів закладу встановили меморіальну дошку. Олександр Семенович, як вже було зазначено, був фундатором Олександрійської медицини. І ці чудові будівлі і пологове відділення, і поліклініки збудувалися за його часів. Честь і шана його праці, як говорять, історію творять люди. І це дійсно та людина, яка творила історію Олександрійської медицини. Понад 40 років свого життя Олександр Водолазькін присвятив медицині. Більше ніж 10 з яких очолював галузь охорони здоров'я в місті. І майже 20 – колектив центральної міської лікарні. Пішов життя рік тому. Почесну місію відкриття меморіальної дошки виконали перший заступник міського голови і донька знаного лікаря.
Олександр Семенович знав і любив город, уважав і берег своїх колег, цінив їх. Добрі люди, він любив вас. Спасибо вам. Будьте здорові і щасливі. Бажаємо щастя, любі вітарі. Бажаємо здоров'я і любові. Заходи з нагоди Дня медичного працівника продовжили урочистості в Олександрійському театрі. Сьогодні звичні білі халати лікарі та медсестри змінили на красиві сукні та елегантні костюми. На їх адресу зі сцени звучать привітання від керівництва міста і галузі. Від самого народження дитини поруч ви і посміхаєтесь, і вітаєте з народженням. І до самого кінця ви тримаєте за руку і даєте надію. Я вам бажаю, мої любі, щоб у ваших серцях ніколи не згасла любов до своєї професії, любов до пацієнта, саме головне – любов до себе, щоб ви змогли ділитися нею з усіма оточуючими. Кращим представникам галузі вручили грамоти та подяки. Нагороду отримав і колектив Центральної міської лікарні. Саме цей заклад, один з п'яти опорних в області, прийняв перші виклики від COVID-19 і зумів протистояти смертельній хворобі під час пандемії. Можна по-разному життя прожити. В горі прожити і в радості. Вовремі їсти, вовремі пити, вовремі робити гадості. А можна так, встати поутру, не помишляя о чуді, рукой своє добре серце достать і подарити його людям. І наші медики зробили це. Це якраз про нас, всіх, про нашу лікарню. Ми дуже раді, благодарні, що нас оцінили. Окрема шана ветеранам медицини. На їх честь квіти та оплески. Квіти в оплески ветеранам медичної справи. А подарунком для всіх стали тематичні концертні номери, підготовлені творчими колективами міста. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Майже 600 мільйонів гривень заборгували за комунальні послуги жителі Кіровоградщини. На тих, хто має борги за воду, тепло та іншу комуналку, вже склали понад 16 тисяч позовів. Боржникам тимчасово обмежать постачання послуг, а ще допоки не будуть погашені борги. Їм заборонено виїжджати за межі України, керувати автомобілем, користуватися зброєю та полювати. Якщо ми візьмемо з порівняння до цього ж періоду минулого року, 1 травня 2020 року, то хочу сказати, що заборгованість в цілому зросла на 169,5%, а по теплопостачанню зросла на 93,4%, тобто населення майже подвоїло свою заборгованість за послуги протягом останнього року. По водопостачанню приріст 58% і по житловим послугам 16,2%. Частина олександрійців залишилася без водопостачання. Все через порив водопровідної мережі, який стався вчора. Особливо гостру нестачу води на собі відчули мешканці верхніх поверхів багатоквартирних будинків у південній частині Олександрії. Пошкоджена магістральна труба діаметром 500 мм розташована на перехресті вулиць 6 грудня і Діброви. Саме цей водогін забезпечує водопостачання у південному мікрорайоні міста, де проживає третина населення Олександрії. Працівники Олександрійського водоканалу ліквідовують порив без відключення споживачів, вимкнули лише помпи в багатоповерхівках. Для того, щоб провести зварювальні роботи, зробили відведення води. Роботи ускладняються тим, що сходяться на перекрестку кілька комунікацій. Як трубопровод основний, який поставляє воду по всьому місту, і також трубопровод, який поставляє воду на вулицю 6 декабря, БАМ-Тинда, тобто основні магістралі. В цьому ж місці сходяться газ і множество силових кабелей. От тому ускладняється робота. Но люди працюють і аварію устраняють сьогодні. Новий данський драматичний серіал «Уряд» покажуть на телеканалі «Вітер». Події політичної боротьби розвиваються у країні, яка перебуває напередодні парламентських виборів. Серіал розповідає про зворотній бік медалі життя і діяльності політиків сучасної Данії.
Сюжет серіалу крутиться навколо сильної цілеспрямованої жінки Біргітті Нюборг, яка очолює одну з партій в парламенті. Вона стає прем'єр-міністром Данії і отримує право на формування парламенту держави. Однак радість від перемоги швидко змінюється величезною купою проблем. Стартує показ данського телесеріалу у понеділок 21 червня і транслюватиметься по буднях у 21.15. Наші глядачі побачать всі три сезони серіалу. Екологічна мода набирає обертів. Новий світовий тренд – повторна переробка речей чи апсайклінг, або ж повторне їх використання – ресайклінг. Як не викидати на смітник, а дати друге життя улюбленій речі, дізнавалась наша Анна Гончаренко. У шафі кожної дівчини є хоча б одна річ, яку вона придбала бездумно. Її можна надягти колись, втім це колись довго не настає. Так і з моєю джинсівкою. Позбутися шкода, а вдягати не хочеться. Втім, екомода диктує свої тренди, тож сьогодні спробую виправдати свою імпульсивну покупку. А допоможе мені в цьому художниця із Кропивницького Валерія Коява. Разом обираємо зображення, далі майстриня розміщує композицію та наносить його на куртку. Для розпису обирає фарби для текстилю. Перед тим, як заповнювати контур, вкладає у середину джинсівки дощечку. В этом изображении я использовала белый краситель, телесный, красный, желтый, зеленый. Синий и черный – это базовые оттенки, на основе которых мы можем смешивать все нам нужные цвета. На роботу над курткою художниця витратила понад 6 годин. Ілюстрація не з легких, каже Валерія. Тут самое сложное – это замешать красивый оттенок кожи, чтобы он был более-менее натуральный, потому что все-таки мы тут использовали базовые оттенки – зеленый, красный, которые не требуют сильного смешивания. А кожа, она не представлена в широком спектре оттенков именно в текстильных красителях, поэтому необходимо замешать с помощью там красных, желтых оттенков. Фарба висихає протягом 3 годин. Аби ілюстрація прослужила довго, за нею треба правильно доглядати. Прогладить после того, как сделали иллюстрацию, и стирать при 30-40 градусах, тогда все будет в порядке. Валерія Коява почала малювати, коли їй ледь виповнилося 3, а от оздоблювати одяг почала 10 років тому. Надихнула художницю її мама. Вона поставила пятно на джинси і притащила з собою просто какую-то огромную коробку з красками, з текстильними, для того, щоб закрити це пятно, розписати і додати какой-то там цветок. А потім я розписала футболку своєму супругу з определеною музикальною групою. И с этого все началось. Началась моя деятельность с его футболок, а потом уже перешла в коммерческие заказы. За допомогою малюнку можна не лише замаскувати недоліки улюбленого одягу, а й дати йому друге життя. Це не лише екологічно модно, а ще й допомагає проявити індивідуальність. Сейчас очень много бюро, они работают в этой сфере и перешивают старые, там, допустим, бабушкины платья, дедушкины пиджаки, делают какую-то новую модель, плюс добавляют туда какую-то авторскую роспись, и это выглядит уже совершенно по-иному. Така джинсівка з яскравою ілюстрацією підкреслить будь-який базовий образ. І хоч одна річ не здатна подолати екологічну загрозу, втім може надихнути інших до творчих перетворень та екологічного споживання. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Близько 6 тонн полуниці продали на ярмарку в Кропивницькому. Стартував він о 8 на площі перед будівлею міськради. Ярмаркували 15 виробників із Кропивницького, Олександрії, Первозванівки та Черкас. Середня ціна на полуницю була 40 гривень за кілограм, залежно від сорту та якості. Кропивничани купували ягоду відрами та ящиками. Вирощувати дуже складно. Ну, погода зараз не дозволяє, дощі постійні. І що ще додати? Треба уход за нею, бо вона гниє, дощі б'ють, град б'є, вона гнить починає. 7 кілограм взяла з половиною, мабуть. Що, спочатку покушаємо, а потім перетру з сахаром в морозилку. І без сахара в морозилку на компоти буде.
Тож смачної вам полуниці, можливо, дощ припиниться і вона стане солодшою. Чи чекати сонця на вихідних зараз, розкаже наша Марія Тарасенко. Я ж бажаю всім гарного літнього відпочинку. Суттєвих опадів не передбачається. 19 червня лише в ніч на неділю короткочасний дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 24 до 31 градусу тепла, вночі 14-19 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день очікуємо плюс 28-30 градусів, вночі до 18 градусів тепла. Можливо, літо нас почуло і все-таки прийшло? Буде видно далі. Гарних вихідних!